Вітаю в ефірі програми «Акценти». І сьогодні ми спілкуємося з депутатом фракції «Європейська солідарність» у Тернопільській міській раді Руженою Валянською. Вітаю вас. Вітаю вас. Пані Ружено, скажіть, от вчора були по всій країні акції протесту за підтримку громадського активіста Стерненка, якого засудили на 7 років ув'язнення. Якщо говорити про позицію п'ятої колони всередині країни, то чому ось проходять такі ось поверхневі дії, а в той час, коли переслідують громадських активістів, всяких волонтерів і військових. На превеликий жаль, чомусь, навіть після Революції Гідності, так, що нещодавно ми річницю святкували на днях, так, то ми не святкували, а вшановували і Небесну Сотню, то, що ми всі надіялися і віримо з року в рік, що все-таки демократія, вона буде на європейському і правильному рівні, так, на високому, і демократія, вона взагалі в держави, вона говорить про те, що є закон, є відповідальність за певні вчинки, так, і неможливість політичних переслідувань волонтерів, політиків, можливо, людей, які по-іншому думають, і тощо, там, військових, добровольців. І, на превеликий жаль, ми зараз якраз на прикладі вчорашньої події, коли ми носили вирок, що Стерненко 7 років 3 місяці, так, за ув'язнення, то, звичайно, що це викликало дуже великий шок особисто у мене, у суспільства, тощо, що, на превеликий жаль, ми крок вперед не зробили. Ми, навпаки, робимо кроки назад. А чому такі дії? Тому що я думаю, що очевидно, по даному вироку, вищий ешелон влади на сьогоднішній день, мабуть, десь є острах, коли люди мають іншу думку, коли критикують, коли говорять так, як воно є. Можливо, це правильно, можливо, неправда. Це кожного своя суб'єктивна думка. Але ми для того є люди, щоб ми могли правильно могли висловити свою власну позицію. І Стерненко – це один із тих людей, ми з ним товаришуємо у Фейсбуці, що це людина, яка висловлювала свою позицію. Якомусь вона подобається, комусь ні. Так само моя позиція, комусь подобається, комусь ні. Але вона є позиція. І за це переслідувати не можна. Очевидно, що вирок, який вчора відбувся, це виключно політично мотивований вирок. І виголошувався суддею, за якого ми вже знаємо, читали, що там за ним просто цілий шлейф якихось незрозумілих прийнятих рішень. І взагалі стоїть питання, в якій ми державі на сьогоднішній день живемо, а в якій ми будемо жити далі і завтра. І я вважаю, що наша задача, як була з 14-го року і залишається до сьогоднішнього дня, що наш поступ до демократії тільки ще триває. І відстоювати Стерненка – це є наш громадський обов'язок. Ось Україна вже отримала вчора перший вантаж вакцини від ковіду, але ще вакцинацію не розпочали. Як ви вважаєте, наскільки вдалим буде процес вакцинації і чи справляється центральна влада з організацією роботи по боротьбі з коронавірусом? Взагалі, ми з вами навіть дуже неодноразово і в прямому ефірі ТВ4 спілкувалися про саме заходи, які ведеться владою щодо боротьби з подоланням COVID-19. Так, і я з першого дня говорила про абсолютно неефективні методи, які провадили з перших днів. Десь, звичайно, що влада вже майже рік, скоро ми будемо святкувати в лапках, звичайно, коли ми маємо пандемію по цілому світі в Україні, так, з березня місяця, 17-го, якщо не помиляюся, минулого року. І до сих пір, хоча вони трошки ніби робили певні кроки і вигляд створювали, що вони впроваджують певні зональності, ще там які заходи і лікування, і друге, десяте, але ми розуміємо, що це абсолютно, на мою думку, як для людей, яка з медицини, на мою думку, як людини, яка є ще організатором, то я вам скажу, що методи є неефективні. Навіть якщо говорити про саму цю вакцинацію, як цей процес у нас зараз відбувається, таким похапки, так, все, замість того, що, наприклад, з травня місяця ще 20-го року, ми знаємо, що європейські країни, Америка тощо, вже починали підписувати певну таку резолюцію щодо того, що розробка йде вакцини, будуть проводитися дослідження. Будь ласка, давайте всі робимо внесок, всі вступаємо в цю співдружність по боротьбі COVID-19. Давай для того, щоб в найближчий час подолатися цю проблему так комплексно. То Україна до сих пір не вступила в цю співдружність, а вже й пізно туди вступати, тому що Америка вже вакцинується успішно недалеко не один місяць. Європа вже вакцинується повністю. Не вакцинуємося ми, не вакцинується Білорусія.
Аргентина, можливо, тобто такі країни, які ще третього світу. Тобто ми говоримо про те, що ми на сьогоднішній день десь зустрічаємося з таким абсолютною безпорадністю, можливо, і немає ефективного комплексного підходу. Навіть якщо ми з вами бачимо, як лікувалися на ковід хворі люди, так, що це все впало на плечі місцевих органів самоврядування, місцевої влади і місцевих медиків, медицини, управління і так далі. І тут кожен як міг, так те все і тягнув. А з центру тільки поступали якісь незрозумілі директиви щодо впровадження зон, які законодавчо до сих пір не затверджено. Це все, можна сказати, умовно, тільки як дорадче з Кабінету міністрів поступає. І, зрештою, це все повністю на сьогоднішній день. Ми бачимо навіть по вакцині. Вчора перша партія 500 000 доз індійської вакцини поступила до нас в Україну. Мали бути вже розпочато на днях вакцинація, але кажуть, що на днях міністр заявив, що вона буде розпочата. Але ми розуміємо, що 500 000 доз – це вакцинується лише 250 тисяч людей. Тобто його ефективність ще зменшується, буде вакциновано лише певний відсоток людей. Тобто я говорю про те, що на превеликий жаль, ми спостерігаємо, що влада не діє системно, професійно і фахово. Тобто це однозначно, це вже давно підтверджено і вже різними фактами і в різних сферах. Тобто для того, щоб все щось було ефективно, це потрібно збирати за стіл фахівців. Якщо говоримо про COVID-19, це медиків, це експертів з різних галузей, з ними розробляти цілу дорожню карту, і по тій дорожній карті наша країна мала йти в галузі медицини. На сьогоднішній день бачимо, цього не впроваджено. Ми бачимо вашу активність у політичній діяльності. Ви багато робите дописів у Фейсбуці про вашу роботу на окрузі і про прийом громадян. Так ось, з якими проблемами до вас приходять громадяни? Ви знаєте, я завжди, взагалі, до приходу у депутати до Тернопільської міської ради, я очолювала і досі очолюю громадські організації, так, і учасників бойових дій, антирейдерський рух і так далі. І я, ви знаєте, навіть ставши вже депутатом, я, мені здається, десь всередині душі продовжую проводити цю громадську роботу, тільки воно додається, звичайно, ще більше відповідальності вже тепер у ролі депутата. Звичайно, що я провожу щотижня прийоми. До речі, я запрошую дорогі громадяни і мешканці мого рідного округу номер 3, це Східний масив, Канада, Старий парк. Зрештою, якщо є людей із інших мікрорайонів міста Тернополя проблеми, я завжди відкрита і рада допомогти, підтримати, якщо це в моїх силах. Люди приходять з різними проблемами, ми вирішуємо, говоримо про їхні побутові проблеми. Проходять цілі колективи, в яких роками не вирішується проблема. Є незаконні забудови в місті Тернополя, які також приходять, збір підпис по 50-100 квартир, приходять до мене цілими групами людей, я консультую в юридичній сфері тощо. Тому що деколи люди думають, що це незаконно, насправді воно має законне підґрунтя. Інколи, коли дійсно думають, що законне, а воно десь, можливо, не так. Тобто для того є депутат, для того, щоб він допомагав, підтримував. І я завжди, якщо ви бачили, я практично щотижня запрошую людей, сама нагадую людям в себе у мережі інтернет, я нагадую, поширюю інформацію, що, будь ласка, приходьте. Тому що самим, я завжди, в мене життєве таке було фраза і кредо, що разом подолати проблему таке легше, якщо є хто може підтримати. Я обожнюю, насправді, цю роботу, я обожнюю спілкування з громадянами, з людьми, які до мене приходять. В мене постійно розписаний прийом, і я в тому напрямку працюю, насправді, тому що зараз, наприклад, я вступила в свої повноваження, наприклад, скажімо так, з листопада, так, вибори завершилися, але ми розуміємо, що там місяць здавалось на оскарження і так далі, з листопада вступила в обов'язки і повноваження депутата, то з листопада до сьогоднішнього дня в мене вже понад 100 звернень і колективів, і груп осіб, і просто громадян, підняті питання мною на комісіях ЖКХ і інших комісіях щодо включення тих чи інших вулиць, тих чи інших, наприклад, там, тротуарів, будинків на покриття на 2021 рік в титульні списки, які роками були не включені, навіть були такі, ну, можливо, я не буду говорити, що це якась була неефективна робота депутата, скоріше всього, що, можливо, не було такої необхідності на той час. Можливо, десь руки в когось не доходили. Можливо, громадяни мовчали. Це теж ми повинні на це звертати увагу, що є і пасивність, так, деяких наших людей. Але я заходжу в двори, я спілкуюся, винаходжуємо дійсно деякі критичні ситуації. На 21 рік вже внесено, навіть якщо говорити по старому парку, то протягом 20 років вони ремонтувалися тротуарні покриття. Якісь певні роботи велися, тому що ми розуміємо, якби 20 років нічого не робилося, то там би все завалилося. Однозначно, що міська влада робила
і допомагала людям. Я не критикую, абсолютно не люблю критику в напрямок кого. Але, зрештою, нашою спільною зараз діяльністю і з моєї ініціативи також вже передбачено, що, скоріше всього, що на 2021-2022 рік вже будуть проведені, зараз іде кошторисна вся документація виготовляється, тротуарні покриття будуть відремонтовані в комплексі. Йде питання про регулювання руху. Виноситься, наприклад, звертаються люди, я дійсно бачу, що там люди руками, зайцями перебігають вулиці, а це небезпека для життя. Звичайно, що це зроблено вже ініціатива, ми зараз працюємо над тим, щоб регулювати це питання з виконкомом. Тобто, я веду до того, що я є той депутат, як я говорила, я буду не типовий депутат, я буду тим депутатом, який буде йти завжди до людей і буде чекати, що люди приходять. Ми будемо працювати. Які напрями роботи ви визначали для себе в пріоритеті у Тернопільській міській раді? Я, коли йшла, навіть ще прийняла рішення, що я буду йти на вибори, то я говорила перше, що я обрана вже з 2015 року головою правління ветеранської організації, так, АТО Галичини. В нас велика кількість атовців, матерів, тощо ветеранів, добровольців нашої організації. Я говорила, що я буду відстоювати їхні права і захищати їх. І це триває. Зараз якраз остання справа, яку звернулися до мене з Миколинецької масиви, що там є питання з комунікаціями, зараз над цим питанням ми комплексно з міською радою почнемо працювати і вирішувати. Друге питання, звичайно, що я йшла, коли говорила, що ми будемо робити те, щоб колись навіть, ми знаємо, журналісти, парки забудовуються, скверики забудовуються і так далі. Я вважаю, що ми як депутати маємо зробити все можливе, щоб стихійних забудов, незаконних якихось певних забудов, тому що ми розуміємо, що є не лише вина міської ради, так, і депутатів у виділенні тих чи інших ділянок. А є ще питання навіть самовільно, що є такі підприємці, я зустрічалася з такими в своїй ще антирейдерській роботі, ще коли я голова громадського руху, що побачив, захотів, збудував, а пізніше буду узаконювати. І узаконювати через суди, тобто не обов'язково через органи виконавчої влади. Ми ще повинні врати, що в нас є дуже велика проблема в нашій країні, це судочинство наше, так, яке вчора також продемонструвало абсолютно свою політизованість і неадекватність десь, так, в прийнятті рішення. Тому я кажу, є таке, що судами узаконюється тощо. Ми маємо зробити так, щоб відповідальність цих людей була жорсткіша, щоб це узаконення ми це могли оскаржувати, а це і робиться на сьогоднішній день, я знаю це точно. І знову ж таки, що наше місто мало європейський вигляд, але саме головне, європейський вигляд роблять не тільки дороги, знаки і зелень, так, а все-таки люди, які проживають, і представництво, яким воно довірило, щоб були у наших тих чи інших органах влади. Дуже дякую вам за ваші думки, дякую за розмову. Це була програма «Акценти». На все добре.